Розформування ТЦК, ймовірно, дасть змогу вивільнити для потреб сил оборони 50 тисяч військових. Про це заявила народна депутатка Мар'яна Безугла. За її словами, чисельність працівників військкоматів разом з рекрутинговими центрами становить до 100 тисяч людей. І, на думку депутатки, поповнити ряди необхідних бойових підрозділів можна після певних кроків. Якщо розформувати ТЦК, залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки ЦНАПам і ввести прямий заклик до бригад з централізованим моніторингом. Нагадаю, що одразу декілька народних депутатів, спираючись на висновки Тимчасової комісії Верховної Ради, озвучили ідеї розформування територіальних центрів комплектування. Зокрема, народний депутат Юрій Камельчук звинуватив ТЦК у неефективності і жорсткому поводженні з людьми. Депутатка Анна Скороход повідомила, що ВЛК при ТЦК мали вказівку визнавати всіх мобілізованих придатними до служби. Ну, а Юлія Яцик навіть навела цифру, що з працівників ТЦК начебто після їх розформування можуть набрати аж 10 бригад. Ну і ТЦК мобілізує людей без жодних гарантій, що вони потраплять в обраний підрозділ. Про це в нашому ефірі заявила народна депутатка, вже згадана мною Юлія Яцик, зазначивши, що натомість рекрутингові центри це забезпечують. Давайте почуємо детальніше. Запитайте у діючих комбригів, який контингент мобілізованих осіб скеровується до бригад. Якщо це не аватари, якісь там неблагополучні, які не можуть порішати за себе, то це такий контингент, який завтра опиниться в СЗЧ десь. Тому, якщо ми кажемо про таку мотивацію, то саме рекрутингові центри і зможуть забезпечити з дотриманням того примусу, але в законі, в законному руслі. Оскільки це не функція ТЦК, це функція поліції – доставляти, примусово там скеровувати, притягувати до відповідальності. Ну і цю ідею розформування ТЦК прокоментував речник Полтавського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Роман Істомін, заявивши, що перетворити військкомати на бригади неможливо, тому що це передусім цивільні громадяни. З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, з будівельної бригади, умовно кажучи. В ТЦК є працівники та військовослужбовці. З ТЦК, з працівників безпосередньо жодних бригад створити не може. І стосовно військовослужбовців, жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило. Ну і от знаєте, друзі, справді, от в цьому питанні скільки людей, стільки думок, тому що ну незадоволених роботою ТЦК ми зараз не говоримо там об'єктивно, суб'єктивно, справді багато, але і багато людей, які буквально готові там аплодувати цьому рішенню. Ну і можна зрозуміти так само, чому депутати підіймають цю тему, так, тому що неважливо, буде це ухвалено, не буде, але говорити те, що хоче народ, ну треба, бо цей народ це потенційні виборці. Це теж треба розуміти. Військових свої там аргументовані позиції, подекуди теж кардинально різні. Володимир Омелян, політик, дипломат, військовослужбовець Збройних сил України, зараз теж до нас доєднається і поспілкуємось з ним про це. Пане Володимире, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні. Доброго вечора, героям слава. Доброго вечора, бажаю вам здоров'я. Пане Володимире, просте питання дуже перше. Ваша думка, розпустити ТЦК і, як от пані Юлія Яцик, принаймні, висловлює ідею з Гончаренком, вчора про це так само говорив, відправити співробітників на фронт. Це гарна ідея? Ну, ви знаєте, це чергова маячня банку і висловлена вустами Безуглою, яка є рупором багатьох безумних ініціатив того ж Андрія Борисовича Єрмака, які спрямовані виключно на те, щоб деморалізувати армію і деморалізувати суспільство. Те, що в нас відбувається, насправді є дуже просте пояснення. Бусифікація чи якісь примусові дії по мобілізації, не звини ТЦК, бо просто недостатньо добровольців. А от чому недостатньо добровольців? Тут питанням ТЦК не обійдешся. Це питання того, що держава не пояснила кожному громадянину, що йде війна за незалежність. І це стосується кожного. Хто не хоче брати в ній участь, хто не відчуває себе причетним до України, ну, безумовно, можна виїхати. Але всі мають бути залучені. Хто фізично не може, є справжнім інвалідом, а не фейком, яких штампували десятками тисяч, тоді він виконує свій обов'язок в той спосіб, який він придатний до цього. Але всі решта
воюють. На ротаційній основі. Ти відвоював чесно 2-3 роки, тебе замінив інший. А розповідати, що хтось є економічний фронт, хтось є політичний фронт, хтось є культурний фронт чи будь-який інший, а є окремий фронт, який воює, має принести перемогу, а потім ще реформи зробити в державі, ну вибачте, це перебор. І відповідно ми маємо реакцію суспільства, яке почуває себе відірване від армії, яке злучено до війни тільки під час масових російських обстрілів. Найсвідоміша частка цього суспільства – донатить на ЗСУ, приїжджає до ЗСУ, волонтерить, спрямовує свої зусилля на перемогу, але це баста. Є окремі, які воюють, є, які допомагають, і є всі решта, які чекають. Оце злочин, який зробила влада, на моє глибоке переконання. І зробила багато в чому абсолютно свідомо. І те, що зараз суспільство вкидається ідея, що давайте ми поженемо ТЦК на війну, так воно нічого не вирішить насправді. Я був, скажімо, присутнім неодноразово при обороні, при атаках. Люди не підготовлені, люди навіть зі штабів, військових частин, вони не здатні виконувати функції, ті, які мають виконувати оператори дронів, танкісти, артилеристи, піхотинці, врешті-решт. Тому, коли ми розповідаємо, що ТЦК поженемо, ну скільки вони там вистоять? Добу? Тиждень? При тому всьому, що фронт відсувається не на нашу користь, щодоби, на кожному напрямку. І замість цього обговорювати саме це, вирішувати, яким чином ми можемо покращити ситуацію на фронті, де українське виробництво всього необхідного для Збройних сил України, ми зараз захоплено обговорюємо чудову нову ідею. А давайте ми ТЦК буде воювати. Перед тим ми говорили, що давайте поліція буде воювати. Так, а чому Банкова не воює? Так, ну, пане Володимире, ми розуміємо, що ця історія відверто популістична, Останнє речення, з вашого дозволу. Співробітників Банкової, так само як Кабміну, можна сформувати декілька штурмових батальйонів. Якщо країною керують 5-6 менеджерів, президент вважає, що цього достатньо, так давайте ми всі відправляємо на фронт. Чому ми це не обговорюємо, врешті-решт, тоді? Чому саме ТЦК стало на сьогодні? Абсолютно з вами погоджуюсь, бо коли ми і вустами депутатів в тому числі кажемо, що якщо там Верховну Раду, до прикладу, чи уряд, чи Банкову, як ви сказали, піти на фронт, то хто ж буде працювати? Ну, тут та ж історія. Я намагаюся зрозуміти, я вчора, знову ж таки, нагадаю, що спілкувався з Гончаренком, не почув від нього цієї відповіді. Можливо, ви мені поясните, бо коли озвучується те, що окей, ми розпускаємо ТЦК, відправляємо на фронт, а замість них будуть якісь працювати рекрутингові центри. Я не можу зрозуміти просто, чому от зараз не почати тоді створювати ці рекрутингові центри, вже ну запустити їхню роботу, і тоді окей, ну там вирішуйте щось з ТЦК. Якщо уявити, пане Володимире, давайте спробуємо там пофантазувати, не знаю, чи змоделювати ситуацію. От таки ухвалюють вони рішення розформувати ТЦК, там відправити на фронт, не знаю, на пенсію відправити. Як вам бачиться можлива реалізація цього сценарію? Ну от як це буде виглядати загалом? Чи не зламаємо ми старе, не побудувавши нічого нового, і в нас в результаті не буде ні одного, ні другого? Абсолютно вірно, ви маєте повну рацію. Для того, щоб щось запроваджувати нове, особливо в час війни, треба спершу збудувати нове. От про яке говориться, відтестувати його, зрозуміти, що цей механізм працює правильно, і потім масштабувати по всій країні. А ми зараз цими безглуздими діями зірвемо мобілізацію, яка і так відбувається не найкращим чином. Про це теж треба відверто говорити. І мене просто обурює безсовісність цих людей, які замість того, щоб звернути свою увагу на якість підготовки в навчальних центрах, на якість забезпечення Збройних сил України, на якість політичних рішень, які приймаються, коли окремі політики себе вже уявляють великими воєнними стратегами і втручаються в перебіг військової кампанії. Давайте ми будемо відправляти ТЦК. Ну, відправимо ТЦК. Ну і що? І хто тоді завтра буде займатися їхньою роботою? Наберемо з вулиці, так ми вже набрали з вулиці людей у владу. Результат на табло.
На вашу думку, пане Володимире, чому не спрацювала минулорічна ідея Володимира Зеленського замінити всіх без винятку обласних там військових на бойових офіцерів, які мали потрапляти на ці посади за тодішнім рішенням Ради нацбезпеки і оборони, за рекомендаціями там вищого військового командування, після перевірок СБУ, і там навіть було доручено правоохоронним органам, там ДБР, здається, там офісу генпрокурора, про ДБР, ні, не пам'ятаю, офіс генпрокурора, там НАЗК, хоча так, ДБР, слово неважливо. Там було доручено вжити заходів, щоб не допустити там оцих корупційних інших кримінальних зловживань. Я не знаю, вони, може, не довжили якихось заходів чи ще чогось не довжили. Ну, чому не спрацювала ця ідея? Дивіться, я вам скажу з свого досвіду як міністр колишній. Насправді, коли ти хочеш боротися з корупцією, ти виставляєш своїм підлеглим рамки, в яких вони не можуть цим займатися. Коли ти не пропагуєш корупцію, то якось тебе люди під тобою не крадуть. Коли ти вимагаєш ефективність, то люди намагаються працювати ефективно. Мені все-таки здається, що в нас не більше двох десятків окремих юридичних осіб чи ФОПів ТЦК на війні областей, які самостійно, хаотично схвалюють якісь рішення і вчиняють якісь дії. А є керівник над ними усіма. Якщо керівник виставляє правильні рамки, буде правильна робота. Якщо метою є безлад, безконтрольність, хаос і безвідповідальність, ми будемо мати те, що ми маємо. Але знову ж таки наголошу, альтернативи станом на сьогодні ТЦК немає. Вони роблять свою роботу так, як їм було визначено. Може це подобатися, не подобатися. Тоді запрошую всіх добровільно не приходити під ТЦК з відстрочкою від військової служби, а приходити зголошуватися добровольцями і вимагати від влади якісного навчання, якісного забезпечення, адекватного командування. І от тоді буде результат. А те, що ми зараз поміняємо ТЦК і назвемо його рекрутинговими центрами, в нас же були офіси простих рішень, офіси якихось реформ. Бозна що, як ми тільки це називали. Зливали міністерство, роз'єднували міністерство. Був величезний процес. Міняли міністрів. Який результат? Нульовий. Якщо не зі знаком мінус. Пане Володимире, дякую дуже за вашу думку чи ваші думки на дану тему. Тема резонансна. Володимир Мелян, політик, дипломат, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.